Дуже вам дякую за те, що знаходите час і можливість до нас долучатися. Отже, ну розпочнемо ми, мабуть, з того, про що зараз видання мелітопольське пишуть. П'яні дебоші і не один влаштовують мобіки в тимчасово окупованому Мелітополі. Загалом, я так розумію, це для них там без спиртного дуже зараз їм на тимчасово окупованих територіях сумно. І не, вони себе почувають некомфортно. Ну, вас дивує, що російські солдати напиваються і вчиняють дебоші. Нас це абсолютно не дивує. І вони, коли заходили там ті чи інші підрозділи, там ті ж самі буряти по первах, то вони постійно шукали горілку, самогонку. На жаль, в деяких громадах знаходили небайдужих продавців горілки, напивалися і починали чудити. Ми навіть з хлопцями так жартували, що одна із задача спеціальної воєнної операції – це знищити всю горілку на території України. Чим вони ударно і займаються? Ну, це хай і займаються, і там хай один одного перестрілюють в своїх цих гуртожитках, нам буде менше роботи. Натомість, були якісь заяви, зокрема, колаборанти у тимчасово окупованих запорізьких населених пунктах казали, мовляв, про те, що там нібито до наступу можуть зараз рашисти готуватися. Загалом, яка ситуація у регіоні, чи є якісь зараз ризики, чи є якісь зміни? До наступу, вони, дивіться, вони не приховують своїх планів наступати на обласний центр. Вони постійно проводять бойове злагодження, в тому числі новоприбулих. В вашому ефірі ми говорили, що зайшли військові спеціалісти, які займаються. Також їм зараз на додачу до тих дронів, про які ми говорили, що дуже багато дронів завезли на територію області, підвезли їм також протидронові рушниці, якими вони приземляють наші українські дрони, тому що наші хлопці з Легіону Свободи, з Нацгвардії, зі Збройних сил, сил спеціальних операцій активно ведуть аеророзвідку і працюють, то росіяни дуже активно цьому протидіють, їм підвозять сучасну техніку. Вони тренуються, у нас були повідомлення, в деяких громадах влаштували полігони посеред поля, тренуються працювати з мінометами, з саушками. Відповідно, все дуже серйозно, не треба ворога, як то кажуть, недооцінювати. Вони готуються до наступу, постійно мацають так хвилеподібно, по фронту рухаються, де що, які є слабкі місця в українській обороні, періодично заходять в громади, які є сірою зоною. До речі, там навіть поважні західні інститути оприлюднили інформацію, що росіяни там зайняли декілька громад на території Запорізької області, що нібито таким чином вони розпочали свій наступ. Насправді ті громади – то сіра зона, яка періодично переходить із рук в руки, або росіяни туди періодично заходять і їх звідти там через 2-3 години наші просто виганяють назад. Ну, а так, зрозуміло, ми їхні, ну, звичайно, що плани у них там якісь є, ну, але що ж поробиш, вони там і у Херсоні до чогось готувались, три лінії оборони готували, але їм це все не допомогло. До речі, надійшла також інформація про те, що у Бердянську внаслідок бавовни 16 січня на концерт до Кобзону один з головних колаборантів відправився, Олексій Кичігін його звали, чи Олексій Кичігін, мабуть, якщо колаборант, давайте вже його ось так і називаємо. І також мер Мелітополя Іван Федоров казав про те, що Москва дала команду колаборантам з Мелітополя ночувати у Криму. Тобто колаборанти зараз вже себе почувають теж не дуже, скажімо так, на окупованих територіях. Ну, дивіться, по Бердянську це не перший високопоставлений колаборант, якого підірвали. Я взагалі нагадаю, що окупаційну адміністрацію Бердянську очолює Покидьох Савуленка, який має судимість за педофілію. Ну, тобто, кадрова політика у росіян ще та. В Бердянську активно працюють партизани, також в Мелітополі активно працюють партизани. Всім колаборантам персонально передають вітання, розклеють листівки з їхніми обличчями, орієнтуваннями –
на них також постійно вивішують про українську національну символіку. Стосовно того, що там якісь колаборанти десь на Крим, так вони своїх дітей вивезли на Крим і самі періодично туди їздять, вивозять награбоване майно, зокрема автомобільною дорогою, яка проходить з Ростовської області через окуповану Донеччину, тимчасово окуповану Запорізьку область на Крим. Ну така це не новина далеко. Вони ж оці високопоставлені колаборанти, які б вони не були покидьки, але тим не менш вони не йолопи, і вони ще теж дивляться і досвід своїх харківських колег і херсонських колег, про яких ви згадували, і вони вивозять своє майно до Криму, розуміючи, що в разі контрнаступу українських військ, то операція буде швидка, і їм якби буде не переливки, і все ж таки вони всі чисто комерційські ребята і трясуться за свою шкуру. Там жодної ідеології, там виключно комерційний розрахунок, чому вони прийшли на службу до російської адміністрації. Ну, щось вони, мабуть, погано рахують, бо тут, звичайно, що зисків з такої роботи, що тут може бути? Лише тільки одна їм зневага, бо зрадників ніде не люблять. Вам дуже дякую за те, що до нас долучилися, пане Костянтине. Мушу вас вже відпускати, буду чекати на нові зустрічі в нашому ефірі. Повертайтеся із перемогою. А Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, нагадаю, до нас долучився.